Треба. Вітаємо, друзічки, вітаємо. Не силовиками, а штурмовиками. Штурмовиками, ну нічого страшного. Друзі, доброго ранку ще раз. Сьогодні ми говоримо про те, як подорожувати Україною. Святкуємо День залізничника, який залізничники святкують цілий тиждень, як правило, в будь-якому випадку. Так, слухайте, до нашої теми сьогодні приєднався наш колишній колега Віталій Півовар. Він написав нам: а ви чули колись гімн львівської залізниці? Рекомендую саме послухати. А поки що приспів. Залізниця, залізниця, наша львівська залізниця, і привозиш, і відвозиш, та не скажеш нам прощай. Залізниця, залізниця, семафор твій нам згодиться. Ні, ясниця, ти привітними руками обіймаєш рідний край. Вітаємо ще раз, користуючись нагодою, всіх залізничників з минулим святом, хоча я нагадую, що свято в них продовжується. Друзі, у нас була можливість їх привітати, ще й сьогодні привітниця, яка до нас завітає в гості. Ось, це буде чудова жіночка, яка пів життя віддала тому, аби попрацювати провідником в наших вітчизняних потягах. Друзі, ну це буде трошечки пізніше, але хочу внести ложечку меду в нашу залізницю. Оскільки меду? Ми там... Меду, звичайно. Ми критикуємо. В будь-якому випадку їздимо і будемо їздити нашими потягами. У нас дуже хороші провідники, які чутливі, нормальні люди. Оскільки пасажири теж такі, атарвіїви. Такі пасажири є хороші, не будемо показувати пальцем. Ну, будь-якому випадку. Які перебирають постійно. Те не хочуть, те не хочуть. Постійно мокрая. Ми говорили про Київський вокзал. Як, ну, будь-які українські вокзали, як бажано, щоб виглядав момент посадки. Зараз я вам приготував відео і покажу його. Як виглядає посадка в Мумбаї індійському. Ви все зрозумієте. Ви зрозумієте, що у нас... Наскільки нам добре. Дивіться. Поверніть на великий екран, друзі. Оце будь посадка. Але це ж метро. Оце посадка. І потяг, з потягами точно да? така ж сама це ситуація. Це потяг, Слайд, це не метро. Він не зупиняється. Це потяг? Так, це потяг. Але це якась електричка. Почекайте, ви подивіться уважно. Машиніст вирішив пожартувати. Оці всі люди збираються сісти у вагон. Зверніть увагу на те, скільки з них туди сяде все ж таки, так? І при тому, що всі вони безкоштовно їдуть. Оце найголовніше. Як там працювати кондуктором, оце цікаво. Зверніть увагу на чувака в червоному. От бачите, мужик в червоному, бачите? Ніби останній. Він розуміє, що він не потрапить. Так а що, не до кінця покажуть нам це відео? А ну покажіть там. Покажіть там. А вони не залізуть ніколи, зрозуміло. За наступний потяг тоді. От ще я говорив про те, ну от ми говорили про чай, про водні процедури. Я думаю, там точно чай. Давайте покажемо. Я зараз покажу вам, як в Мумбаї люди проходять водні процедури. Подивіться, будь ласка. А що це сьогодні у нас рубрика Мумбай? Шановні глядачі, подивіться, слава Богу, що ви не в Мумбаї. Бачите, отакий душ стоїть на платформі. Зверніть увагу, в вагончиках люди, вони відскокують від вікон. Хто хоче водички попити, широко відкриває рота. Все дуже просто. Це провітрювання, кондішн такий, коротше, вмикають, щоб людям не було зима. Зима там, я розумію, тепла, без морозу. Бачите, хто миється, хто п'є, хто чайок, хто що, коротше. Душ Шарко, не треба їхати в Карпати, в Моршин, все готово. Уже звичайно, це, я вам скажу, що це ж Трускавецький потяг. Наш потяг? Трускавецький, звичайно. Це лікувальна вода одразу заливається при виїзді з Трускавця. Всі, хто не долікувався, отримують останню, так би мовити, крайню процедуру. Водопровід Трускавець Мумбаї. Із рубрики «Що нам пишуть наші глядачі?» Танюша пише: «О, і що я подслушувала розговори Андре Тана, он їхав в сусіднім купе, а перед цим написала, ми покупали хрусталь ночью на проміжуточній остановці, зачем? Непонятно, но было весело». Ну, вона знає, що говорить. А, до речі, про... А хай напише, що у Андре Тана підслухала. Добре, обов'язково. Наступну рубрику таблої. Будь ласочка, Танюша, напишіть. Танюша, Слава хоче там, знати. Що, якщо навіть неправда, все одно пишіть. І чим пікантніше, тим краще. Так. І ще дивися, Олег Борисов, окрім того, що терпів запах ніг сусідських плацкартників, дивиться, як пасажири зробили з путівника алканавта. У нас таке люблять. Мене... Виводять із стана простої людини в алканавта. Але до шопінга повернуся. Славік сказав, що шопінг в Мумбаї можна зробити, не виходячи з потяга, шопінг. Панове, ви будете зараз в шоці. Який там ринок на Хмельницькому, який там ринок в Одесі? Дивіться, 7 кілометр по-мумбайськи. The Chalad Ram Hug Market, while the closed umbrella market, looks like any other fresh food market in Thailand. However, it is... Точніше, це Бангкок, друзі. Так, це в Таїланді. Бангкок? Так. От, бачите, вони позабирали всі намети і все поїхало.
Цікаво. Потяг зупиняється, люди купили, скупилися, от як все. Да? І потяг поїхав. Ага. Вони тримають ці свої наметики. А в нас головне, щоб вони місце не розрахували. А в нас є свої варіанти, коли можна навіть скупитися. От, наприклад, зупинка у П'ятихатках. Так там і лялечку можна купити, і будь-яку іграшку купити із Білорусі. Можна... Якої Білорусі? А оці вареники біляші, кому вареники біляші? А пам'ятаєте, раніше продавали оце, мене завжди так пригнічувало сильно в потязі, коли ходили між купе і в плацкартах, ходили... Іконки, ні, іконки, які іконки? Ходили люди, які погано чують і погано розмовляють, і продавали кросворди. Оце от, мене так завжди, мене так... Коротше, тобі в потяг не можна було їхати. Ти виїхав, виходив, ти пригнічений, прибитий. Справді, це вони на тебе працювали, щоб ти купував, розумієш, ці журнали і газети. Вони нормальні люди. От, щоб для таких, як ти, в Мумбаї, пригнічених, роблять спа-процедури. Ребята, подивіться, Ліна, візьми собі на заметку, можна Славіку зробити. Подивіться, будь ласка, глядачі. Валера ходячий Мумбай. От, Валера. Підходить до тебе, як ти казав, чоловік, масажу, який продавав там карти, всякі штуки. Валера, ти точно з Луганська? Мені здається, що ти з Мумбаю. Потяг з Калькутти в Дарджилінг. Бачиш? Так ще як працює на камеру, ти бачиш? На Ютубі 18 мільйонів переглядів. Мумбайський масаж в потязі. А чому? Славик, тому якщо... що має час і натхнення. Ой, Славик, якщо будеш їхати з Калькутти, будь ласка, оцей масажист завжди в третьому вагоні їде. Глянь, а брови ти бачила, Ліда? Слухай, процедури від Ліни Горбач. Ліна покаже, що у нас же найголовніше, що Славком однаковий розмір бровей. Дивіться, які вони густі, це, до речі, тренд моди. Чекай, та не бачиш ще ніхто, почекай, так, почекай. Так, окей, чекай. Тренд? Глаголь. Тренд моди, дивіться, у нас ж, бачите, такі брови з Славком, дуже густі, широкі, і вони темні. Але Славку, Ліна, як онучка Брежнєва? Що він хлопець, то в нього немає, він не намальовані. Насправді, вони, бачите, дуже широкі. Отак можна зробити масажі, дивіться. Масажуй, масажуй, масажуй. Ви знаєте, в мене... Дайте я за брови потягаю, Ліна. Дай брову. Та відійдіть від мене. Я зараз дам брову. Але дивіться, сіро вичайно. Так, я тобі зараз... Подивіться, друзі, подивіться, які охайні брови. Зніми окулярчики. Зніми окулярчики. Дивіться, які охайні. Вищіпує, видно. Регулярно. Та іди звідси. Я Віталька. Іди в пінь. Хочеш так, панове, перейдемо до... Де мені очок? Зараз мені зараз... У мене така історія... Слайк, мали... почекай. Історію почекай. Слайк, почекай історію. Мені не дають тут слово, я йду. Іди в холодильнику посидь, в морозильці. Трошечки від похолонь. У нас зараз за кадром... Там бурви йди! У нас зараз за кадром перебуває людина, яка думає, навіщо я погодилася на цю зйомку. Да? Ольга Федоренко чи Федоренко. Пані Ольга, запрошуємо вас в нашу студію. Людина, яка відпрацювала на залізниці півжиття. Зараз вона голова профспілки залізничників. Пані Ольга, ми вас вітаємо зі святом. Заходьте до мене ближче. Зібійтесь його. Добре. Так, ну хочемо в першу чергу привітати вас із вчорашнім святом. Побажати вам. Ви вже закінчили роботу на «Укрзалізниці» чи ще продовжуєте? Ну, якби це виборна посада, так. Тому, ну… Ще працюєте? Працюю. Ну, будь-якому випадку, ваше свято. Ні. Розкажіть, будь ласка, а як вас занесло в цю, от для нас, незвичну професію? Як так сталося, що ви почали працювати провідником? Чому обрали? Чому обрала? Ну, все-таки я вважаю, що це покликання долі мої. І я спочатку вступала зовсім до іншого учбового закладу, бо так правильно сказати. Але все-таки вибрала цей заклад тоді, коли після закінчення якогось там вузу чи, скажімо, закладу. Роботи якби не було вже в 93-му році, а на залізниці ще надавалася робота, тобто після закінчення залізничного. Тому що провідник це була не престижною професією. Не престижною? Чому? На той час це було не престижно. Ну, тому що це, знаєте, не сімейна професія, так скажу. Ну, типу для одиноких людей. Так. Але у вас зараз є сім'я? Є сім'я. Донечка, син. Бачите? Син. Син встигли. Ви провідником працювали з 93-го по 2010 рік, так? Ні. Я по 2006 рік працювала провідником, потім закінчила техніку, а потім згодом і інститут, і працювала вже начальником поїзду. Начальником потяга попрацювали? І зараз працюєте начальником поїзду? Ні, я зараз на обраній посаді головою первинної профспілкової організації. Пані Олю, от скажіть, будь ласка, залізниця з моменту того, як ви прийшли, і зараз, вона змінилася?
Ну, все міняється. І залізниця міняється. Дійсно, все міняється. Найголовніше, в яку сторону? Позитивну сторону? Ну, кажіть щиро, да, спокійно, нормально. Нам цікаво, дійсно. Світ очима професіонала, світ залізниці. Ну, знаєте, міняється, можна сказати, не в кращу сторону, хоча я б сьогодні не хотіла говорити на цю тему. Дякуємо за щирість. Добре. Так як, знаєте, повністю зношений парк у нас вагонний, і доводиться провідникам нелегко працювати, так як зараз примхливі пасажири. І знаєте, ось дуже примхливі пасажири. Та ви бачите, один їздить. А от які примхливі, наведіть які-небудь приклади своєї практики про примхливі пасажирів. Всі люди хочуть знати якісь, ну, випадки цікаві, які у нас курйозні ситуації. Ну, знаєте, на сьогоднішній день, тоді, коли вже комп'ютерний вік, можна сказати, так, а у нас ще електротитани паляться твердим паливом. І уявляєте, от коли людина заходить у вагон і після того, ну, скажімо, естетичного свого світу, зайти в ті вагони, які були зроблені десь там у якихось 80-х роках, які ще не досягли певної... Ну, старі, коротше кажучи. Так, треба демонтувати. Без євроремонту, можна так сказати. А як взагалі оце справжній провідник харчується? Тому що немає, я так знаю, в поїздах ні холодильника, ні мікрохвильовки. Як ви харчуєтесь? Від станції до станції. Десь там функції, якщо, наприклад, влітку, то спека і жарко, і в вагонах досягає до 40 градусів. Серйозно? Температура, так. І досі є вагони. Але ж ми платимо великі гроші, ви в тому числі, за те, щоб їздити комфортними умовами. Нам пишуть, що це фірмовий потяг, наприклад, Київ-Миколаїв, да? Або Львів-Луганський. Ти сідаєш в нього і розумієш, що ти потрапив в якийсь табор незрозумілий з минулого століття ще. Це страшно. Чому нічого не змінюється? Ви, як голова профспілки, як це, на що на це скажете? Ви знаєте, ми стоїмо на порозі акціонування залізниці. Я все-таки, це на мою думку, її зводять на нівець. Це перший крок до приватизації, можна сказати, але на сьогоднішній день воно називається як акціонування. Тому все зводиться на нівець. Ольга, а давайте згадаємо от якісь різні курйозні ситуації, які траплялися разом з вами, там, з пасажирами. З якими проханнями, можливо, підходили? З такими, що не входять до списку, тамбурі, які ви можете надавати? Я розумію, що кожна подорож потягом, ваша робота, да, кожний етап, як це називають, це вже пригода, але в будь-якому випадку. Кумедні, можливо, якісь такі ситуації? Ну, дивіться, я поки доїхала до вашої студії, згадала одну ситуацію, таку цікаву ситуацію. Пікантно. Так, це вже була тоді на посаді начальника поїзду, і, можливо, це була моя остання поїздка робоча. Пам'ятна. Пам'ятна така, дійсно пам'ятна. Ви знаєте, у нас був такий, ну, це специфічний такий термін, закольцований поїзд, тобто відправлялися ми одним номером поїзда до пункту обороту і верталися вже іншим номером поїзда. І от відправились ми з Києва до Сімферополя, а з Сімферополя вже відправились до станції Чернігів. Питали на станції Чернігів, там якби пункт обороту був у нас. І, знаєте, схема поїзда складала 12 вагонів, і прибувши в Чернігів, у нас схема поїзда 16 вагонів. О, як це так? І хто ж до вас начеплявся? Ну, тобто, у нас недостатньо, от ми відправляємося о 12.05 станції Чернігів, і у нас недостатня кількість вагонів в складі поїзда. 4 вагони недостатні, 4 комплектних вагони. Їх, я ще раз повторюся, склад поїзда, ми відправили з 12 вагонів, так. Потім помінялася нумерація поїзда. Так. І він вже відправлявся, якщо ми з Києва відправляли з 231 поїздом, то, скажімо, із Чернігова ми вже відправлялися 247 поїздом. Так. І на відправлення у нас не вистачає 4 вагони. Я в якості, ну, тобто, на посаді... Ну, з'ясували, що сталося, чи ні? Ну, а як з'ясували? Тобто, а куди вони ділись? Це друга нумерація поїзда, це другий склад поїзда. Все, запутали Славка. Ну, це наше... Будь ласка, от запитання від наших глядачів. Чи можна в потязі займатися коханням? О, до речі. Валерій.
Ну, знаєте, як у нас говорять, знаєте, як у нас говорять? Не знаю. Все, що не заборонено, ти дозволено. А Укрзалізниця не забороняє, тільки робити це так, щоб не заважати іншим пасажирам, правильно? Що робити, якщо, скажімо, пасажир хропе? Зачекайте, я ще дам. Є такі вагони, як люкс-вагони, там двохвісні місця. То це, я думаю, там пасажирам. Але це ні. Дорого, це розумієте? Це, знаєте, це для просто, знаєте, в люкс-вагонах будь-який хто хоче може. А ви в плацкарті спробуйте. Так, далі. От вищий кілометр. Як часто траплялось, наприклад, от, знову ж таки, повернуся, мені цікаво з пасажирами ситуації курйозні, наприклад, там нелегали були, там, чи в тамбурі виходили, там курили, або там якось переховувались. Чи траплялися такі ситуації? Це кожного разу, я по ваших очах бачу, ви не хочете просто розповідати. Діночка там постійно приходить, запитує, коли зупинка, коли наступна зупинка, та скажіть уже, коли зупинка. Що робити, якщо пасажир, давайте поради від вас, як фахівця. Пасажир хропе, інші не сплять, що йому робити? От він підходить до провідника, що йому робити? Провідник, як правило, каже, це так, ваші проблеми, так, що так, я йому змушу не хропіти? Набиратися терпіння, поважати один одного і їхати далі. В будь-якому випадку. Скажіть мені, ще таке я хотів вас запитати. Ви знаєте, от у наших людей склався образ провідника, він був популяризований завдяки Вірці Сердючці. От в тому, що все вона зображувала. Ой, скіде воно лізе. От скажіть мені, оці, в цих її монологах комедійних, які були блискучими, що вона перебрехала, от що було не так? Чи все от дійсно так життя провідника складається, як вона описала? Ой, мабуть, я думаю, що було там забагато правди. Забагато правди? Тобто дійсно таке, що поїзд їде, воно лізе, Подбаянчик, Віра Подбаянчик. Так без цих приколів наші провідники не будуть провідниками. Друзі, я хочу сказати, що нагадати глядачам, що у нас в студії колишній провідник, начальник потягу, голова профспілки залізничників Ольга Федоренко. Пані Оля, ми ще раз вас вітаємо і всіх ваших колег з Днем залізничника. І хочемо, щоб Антоніна Матвієнко, яка зараз Тоня Матвієнко, яка в нашій студії, подарувала вам цю пісню. Наступну пісню, яку вона виконає. Тонечка. Голубой вагон біжить, качається. Та, Тоня? Майже.